березня 1985 по 1987 роки Микола Дедяк воював в Афганістані. Свій вибір бути військовим зробив ще після школи. Воював у місті Файзабад. В окремому полку чоловік служив артилеристом, навідником. Всього має близько 40 бойових виходів. Зізнається, що всі його друзі мали поранення. Нині він разом з побратимами вшановує пам'ять тих, хто так і не зміг повернутися. Возможность прийти живым и невредимым была практически минимальная. Поэтому я до последнего дня, пока не пересек границу с Союзом, не верил, что вернусь живым и здоровым. Ну, болезни это, конечно, практически 100% болели. Я переболел там малярией. И когда вернулся, думаю, что буду самым счастливым человеком на земле. Потому что ну, война есть война, сами понимаете. Тем более корректировщик это постоянно на передовой, постоянно в горах, постоянно на линии столкновения с противником. З того часу минуло 30 років, однак війну забути важко, тим паче, коли там загинули друзі. Кожний рік приїжджаємо, тому що так має бути, ні? Пам'ять має бути, без пам'яті ми ніхто. Лічно для мене то один наш друг, який в місті з нами вчився і призвався, ми в місті служили, то він загинув. Віталій Грусин, він загинув. А остальні, хвала Богу, хто поранений, хто контужений, так, то хвала Богу, вони з нами. Наш час, коли Росія розв'язала війну на сході України, вже досвідчені ветерани так само одні з перших взялися захищати батьківщину. Хто зміг за станом здоров'я, пішов у Збройні Сили та інші військові формування України для збройного захисту нашої держави. Хто за станом здоров'я чи віком не зміг цього зробити, почали організовувати волонтерську діяльність, приймали активну участь у підготовці Збройних сил, передаючи свій неоціненний досвід нинішньому поколінню. З Афганської війни не повернулись майже 60 закарпатців. 53 загинули, 5 вважаються зниклими безвісти. Без вашого відома увірвалася у ваше життя. І ви діяли так, як повинні були діяти відважно, мужньо, нерідко жертвуючи собою заради бойових побратимів. Голова спілки ветеранів Афганістану Віктор Югас розповідає, що хотілося більшої уваги держави до проблем учасників бойових дій, зокрема плані оздоровлення та квартир. Останнє вкрай болюче питання для військових. У нас є сім'ї, які мають по 5-6 дітей і живуть в гуртожитках. А влада, яка будує і вже забудувала все місто, і немає у них ні совісті, ні, я не знаю навіть, як то назвати, не може хоча б 2 квартири в рік, якщо б вони давали, питання квартир давно б вже це зняло. І не лише в Ужгороді, і в Мукачеві, і в Іршаві. Пам'ять про полеглих вшанували хвилиною мовчання, покладанням квітів та урочистим запалом.